Сьогодні у мене невеличка подорож, перша подорож за весь час війни до Києва. Я все одно розумію всіх, хто каже, що не треба туди зараз їхати. Ще не кінець війни, ще може бути щось жорстке. Але у нас є з Ляпотою знайомий, Монг, Валерчик. Я думаю, багато хто з вас його теж знає, хто танкіст. І, коротше, він зараз живе в тому місці, де, можливо, дуже скоро буде дуже гаряче. І я йому запропонував трошки переждати це у мене в Києві, в моїй квартирі. Все одно ми в селі, а квартира пустує, а там, де я живу, наче тут все спокійно. Тому зараз їду селити Монга. Ну, тобто сьогодні я там приведу в порядок квартиру, а завтра він вже приїжджає з сім'єю і заселю його, і поїду собі дорогою обратно на село. Хочу заїхати до Бородянки, хочу побачити, що там і як, бо в мене там родичі, в мене там все дитинство пройшло. Я сподіваюся, що там всі цілі, живі, бо вони тільки один раз вийшли на зв'язок після цих подій, а в мене там бабуся, дідусь, ну дідуся вже немає, дядя, тьотя, їх сім'ї. Іначе кажуть, що навіть ракета впала на город і постраждав будинок. Добре, що вони не постраждали, але будинок постраждав. Коротше, постараюся теж туди заїхати. І перше, на що звертаєш увагу, це реально, от коли ти їдеш по пустій дорозі, тобі трошки лячно від того, що дуже спокійно. Ти вже настільки звик до того, що потрібно, щоб щось літало, бабахало. А коли їдеш по нормальній дорозі, і тут нікого нема, то якось трохи лячно. Але загалом чудовий день, щоб поїхати до Києва, я вже дуже скучив. Ще один челендж. В цей час кацапи дуже нормально навалюють по нашим нафтобазам, і бензину не так багато, як хотілося б. Ось я вже їду 150 кілометрів, і не було жодної заправки, де я міг заправитися. І, коротше, зараз тільки око перше з'явилось. Як бачите, перелік пального, тобто є лише пульс 95, ну, типу, а, і дизель вже з'явився, да. І ось такі черги. Тиждень тому їздив, батьків завозив на дачу, і лімітів не було. Зараз ліміт 20 літрів знову, по око, але ж нормально. Зараз в мене розхід 7 літрів на джеті. Тобто, 300 км можу приїхати, теж нормально. А ось і при в'їзді в Київ вже трошечки пробка, і це навіть не сам в'їзд в Київ, а якесь КП за 10 км до Києва по одеській трасі. Ну, наче пропускаю, але видно, що кожного будуть перевіряти. І тут така пробка. А вон де геня, будь ласка. Опа. І що? І куди? І саме в цей час починають з'являтися дегани, котрі ось так і йдуть. Бо коли ми виїжджали з Києва на другий день війни, такого не було. Всі їхали дуже чемно, всі друг друга пропускали, всі, ну, як положено, коротше. Зараз вже мені хтось там блимав. Але мої джеті блимати не можна, ви ж розумієте. Хтось там вже психує, хтось там питається об'їхати колоною зліва-справа. Коротше, трошечки вже така, знаєте, биковість включається. Вон, будь ласка. Це він проїхав, а там буде пихатися. Я не знаю, як словами можна передати ці емоції, але ось там вже Київ. І дуже приємно. Не можу передати свої емоції. Мене навігатор зараз повів через ліс. Їду дуже-дуже повільно, бо очково. Бо реально очково. Мене навігатор повів вздовж траси, і тут машин нема. І якось воно нахер. І це, знаєте, наче той випадок, коли ти їдеш собі по лісу, хочеш попісяти, думаєш, зараз станеш. А ні, ніхіра не стану. Нікого тут нема, якось воно моторошно. Як тільки в'їхав в Київ, зразу згадав, що тут до чого. Тобто темп такий дурний, просто бешений. Коли ти вже звик кататися по селу, ти звик там їздити на більше 70 по трасі, тут вриваєшся, тебе ззаду вже хтось жме. Бо давай швидше, я по Києву їду всього там якісь там 100 км в час. Коротше, Київ живе, як і жив. Це от перше враження. Я зараз трохи на окраїні по окружній їду, але загалом вже розумію, що до чого. І темп сумасшедший, як був, так і залишився. Це дуже радує. Неможливо передати емоції, коли ти повертаєшся в Київ. І коли ти там в селі сидиш собі, ти думаєш, наче, ну, нічого такого, я не сумую. Коли повертаєшся, їдеш по тому ж мосту, що їздиш кожного дня, ну, їздив, то щось тут йокає. Йокає так, що йой-йой. Київ! Стандартна пробочка.
Так, все, я в комфорт-тауні, я не можу описати ці емоції, це просто щось з чимось. Знаєте, на що я першим подивився? Це лісопед. Та ви що? Та ви що? Ай-яй-яй! І колеса майже не здулися. О, до речі, що це в нас таке? Ай-яй-яй! Просто неможливо розповісти про те, як я заїжджав в Київ, як я біжав ці окопи, бараки, як вони там ще називаються. Коротше, наче, ну, їх небагато було, але... психоемоційно дуже важко було сюди повертатися, бо ну, я не можу сказати, що мені прям тут дуже хочеться знаходитися, що це прям квартира мрії. Але коли я сюди приїхав, я зрозумів, що це реально найкрутіше місце в світі. Мені дуже подобається мій комфортал, мені дуже подобається моя квартира. Ще ми сходили з друзями, побачилися, погуляли тут. Трошки допоміг своїй подружці, відвіз маму до вокзалу. Коротше, з'їздив до батьків своєї дружини. І ти от саме в цих деталях і розумієш, наскільки твоє життя було, ну, я не знаю, може цікавим, може якимось таким насиченим. Завтра чи післязавтра приїжджає Монг. Він буде у мене селитися в іншій квартирі. Це не моя. І він живе в Сумах. Раніше жив в Донецькій чи Луганській області. Коротше, дуже у нього цікава історія. На днях ми з ним прям поспілкуємося, зробимо інтерв'ю, погуляємо тут по комфорт-тауні. І він поділиться своїми думками на рахунок переселення під час війни. А поки я пішов спати на добраніч. Ребзі, ну це можна витримати. Поспав, коротше, вийшов на двір. По привичці, якщо чесно, бо я завжди вигулюю собаку, зараз собака в селі, просто вийшов, такий стою, думаю, що робить. Коротше, і зустрів маму наших сусідей, а у нас в комфорт-тауні дуже часто так буває, коли всі сусіди спілкуються, заходять в гості друг до друга. І вона питає, ти хоч там поїв? Я кажу, та ні, у мене там нічого нема, зараз щось там поїду десь по дорозі поїм. І вона мені каже, щас тобі буде бутербродик. Каже, щоб розуміло, бутербродик, це, і вон я бачу макарони з м'ясом, і... якась грудинка, і салатик, і хлібчик з сиром і маслом, і кава. Знаєте, чого ми переможемо? Бо у нас такий народ, котрий завжди буде друг другу допомагати. Це настільки цінно, що ну, це не передати словами. Мене ранок починається ось з такого, і це дуже добре. До речі, поки їм хочу сказати, що ця людина – це мама нашого сусіда, ну і друга, і сусіда у нас тут. Це дуже перемішано, у нас дуже круті сусіди. І вона саме з Донецької області чи з Луганської, звідки зараз реально йде евакуація повним ходом. Тобто їм на рівні держави вже сказали, що треба евакуюватися з того міста, де вони жили, і вони поїхали. Ці люди, котрі пережили війну тоді, вони там залишилися і не захотіли нікуди їхати, але зараз, на жаль, вже всі кажуть, що там буде пекло. Сподіваюся, що там все буде добре, але, мабуть, коли цей відос вже вийде, ви самі будете розуміти, що там було і як. Так, сьогодні я на себе взяв трохи такої волонтерської діяльності, поїду до Бородянки, у мене там є родичі. З моменту подій, що там відбувалося, а там жорсткі події були, у них нема ні світла, ні їжі. Ми один раз лише вийшли на зв'язок зі своїми родичами і більше нічого про них не знаємо. Тому я вчора кинув клич по інсті, буквально за пару годин мені накидали я там чимось тисяч гривень. Велике вам дякую, я впевнений, що це ті хлопці і дівчата, котрі нас дивляться зараз. Ви дуже допомогли, зараз поїду в метро затарюся і поїду до волонтерської організації. Візьму якісь крупи, візьму якісь консерви, коротше все те, що буде потрібно на тривалий срок використання. Так що сьогодні буде насичений день, а потім після Бородянки поїду до батьків. Наш народ просто непереможний. Вчора, ну буквально за пару годин накидали 5800, зараз зранку, коли був в магазині ще 500. І зараз, як вже вийшов, ще 1300, тож я по дорозі щось ще докупую. І ось така маленька таця вийшла. Я взяв саме необхідне, туалетну бумагу, серветки,
солодке, чай, каву, ковбасу, батон. Трохи постарався взяти щось для дітей, це шоколад, печиво, бо мені казали друзі, що начебто все-таки необхідне є, як крупи, як якась там олія, але нема того, чим наші діти люблять живитися. Це шоколад і щось смачненьке, тому сподіваюся, їм сподобається. Все, гружуся і їду до волонтерів брати олію та крупи. У нас є знайомі, котрі займаються волонтерством. Ви розумієте, на якій основі це школа. Тут все забито всякими нічляками для тих, хто постраждав, для наших військових. Там я бачив і одежа для воєнних, і їжа, і якісь пледи, і кава. Коротше, коли ти бачиш, що з нашим народом відбувається, як вони стараються, це просто хочеться плакати по-хорошому. Щоб ви розуміли, все по закону. Тільки менеджета не було, і камер вагіном, і одежа вагіном, і кемпер вагіном, коротше, зараз вона волонтер вагін. Так, ну все, тепер можна в дорогу заправлятися, собі каву, машині, паливо і в дорогу. Це трохи нюанси того, що багато блокпостів, але вони повинні бути. Тобто зараз з лівого берега, щоб виїхати, треба трошки постояти у пробці. І дай Бог, я краще буду стояти у пробці, але у заторі треба казати, яка пробка, ви що, ці... Коротше, трішки треба постояти. Так, інша цікава особливість. В Києві нема пального на сьогодні. Я лише тільки заїхав на ВОК, на Дніпровській набережні, але тут його не було. Сподіваюся, що я десь заправлюся, бо мені вистачить доїхати до Бородянки, а на обратну дорогу, можливо, не вистачить. Тому сподіваюся, що я зараз заправлюся. У мене для вас, точніше для людей з Бородянки, є гарні новини. Я заїхав і взяв павербанки, 4 штучки таких, вони там зараз по 333 гривні. Якраз ті гроші, що мені тільки що прислав ще один знайомий на Бородянку, і їду туди. І ще одна гарна новина саме для вас. Це відео стане зараз красивішим, бо зі мною їде Артем. Це той чувак, що знімає всі огляди зі мною. Це тачки, це оті огляди, типу, як розширених можна назвати, як кіно. І ми з ним їдемо до Бородянки. У нього з'явилася можливість і час, і він мені в цьому допоможе. І мені не так буде лячно їхати там. І він провітриться, бо весь час сидів у Києві. І тільки що мені набрав знайомий, він зараз на Кіпрі, і у нього є знайомі, котрі теж займаються волонтеркою, і чи як вона там називається. Коротше, зараз я їду забирати гуманітарну допомогу ще біля, ну не буду називати місця, коротше, в другому місці, при виїзді з Києва, нам по дорозі, ми заїдемо туди, ще візьмемо чогось, бо задня сидуха в мене, як бачите, майже пуста. Можна чогось затарити. Ні, фальшстарт. Є паливо, є навіть у центрі. Так, не більше 20 літрів, але все є. На жаль, не спитав, як називається у минулих людей, там, де я брав продукти, але тут ми чітко знаємо, що це громадська організація «Ініціативне покоління». Вибачаюся, якщо щось не так сказав. Велике вам дякую. Тут реально, тут хлопці займаються таким добрим ділом, що огромний корпус, павільйон, де знімалися фільми, шоу, ток-шоу, різні передачі, вони зараз тут все забили, ну ви самі бачили, продуктами, одежею, всякою провізією. Коротше, бомба. Велике вам дякую. Коротше, їдемо по дорозі в Бородянку. Віта Поштова зупиняє нас на аванпості, ну, напевно, тероборона, не ЗСУ. Дивиться паспорт, такий, так, а це ж блогер, чи не блогер? Як блогер, їдьте собі, їдьте. Тобто, ви розумієте, клас, дуже приємно було. Thank you.
просто тачку переїхав. Коротше, коли забирали в тому товаристві ініціативному, попросили нас завезти гуманітарку до села, до котрого ще, мабуть, мало хто добирався. І ми трішки перед Бородянкою звернули на дорогу. Якби мені зараз чувак військовий не сказав, що тут все нормально зачищено, я б сюди не поїхав, бо ти реально їдеш. Ну, ви бачите, що тут навколо відбувається. І, ну, якось мені стрімновато. Не знаю, як Тьомі зі мною тут їхати, але я трошки такі думаю, блін, стрьомно. Але сказали, що нормально, зачищено, можна їхати. Коротше, їдемо навіть по добрим справах не тільки в Бородянку, а ще й в село Озерщина. Це Озірщина. Коротше, їдемо туди. Знайшли ми цього чувака. На жаль, телефони не працюють, тут зв'язку немає. Як ви бачите, трошки потрапило до нього. І таке село посеред поля. Ми сюди з Тьомою, Джетою думали, що зараз будемо толкати, бо... Ну, бо звичайна сільська дорога, коротше, важко проїхати. І дуже добре, що знайшли. Знаєте, як ми шукали? У нас був тільки номер телефону чувака, котрий не брав трубку. Село, назва і фотка хати. Добре, що це, ну, трошки таке підзабите село, і в нього досить великий будинок, і ми просто заїжджаємо на поле. Тьома каже, о, я кажу, да, знайшли. Завезли їжу, ну, народ дуже, дуже цінить це, каже, що вам треба, щось там переслати, якісь гроші, дані, що, які гроші, все нормально, все класно, подякував, ще в нього, каже, 20 котів, якщо будете їхати, то завезу якогось корму ще. Я оце подумав, що ми в Бородянку їдемо, там же ж теж приют для собак, досить відомий, там багато загинуло в цей час собак, і треба було, може, якогось корму. Ну, іншого разу, може, заїдемо, тоді і корм візьмемо, може, і зараз десь там купимо по дорозі. Коротше, подивимось. Ми нарешті їдемо в Бородянку. 16:00. Я сподіваюся, що ми дуже швидко все це зробимо, бо мені потрібно ще знайти своїх родичей. Телефонів нема. Ну, точніше, вони є, вони не працюють. Нам треба десь тут в полі не застряти чи не підірватися на міні. І бажано засвітло повернутися. Тьома, нас це вийде? Ага. Так а що це було, Жень? Це тупо снаряд чи якась, типу, херня збита з ПВО? Ні, снаряд. Не стріляють сюди. Там яма була, ну засипана. Там яма 4, якщо б ти вчора приїхав, кратко я бачив, як засипали. 4. Ось та яма, то туди прилетіло, да? Виходить, воно летіло в літню кухню, бум зробився, полетіло то все нахрен, блін. Бабушка аж підлетіла з дивана, блін, это. Трещина, смотри, отут пішла. Охренеть. Я ж пам'ятаю, як ми це клали, да, тут. А тепер аккуратно. Женька, не заходь тут. Ні, так засніми. Смотри, вон железобетонна стіна рушила, гахнула. Пішло. Там треба посмотрети, там двері, то принесеш на двері, то там ще посмотрим. Как гехнуло, неділя вообще. Без пам'яті, блин. Ужас. Короче, тут стріляють, там бомблять, это. А по воду как-то пойти надо. Этот, канализация разрушена, блин. Воды нет, блин. До колодца пройти нельзя. Шарах-барах, блин. Короче, я где-то в 2 часа или в 3 часа ночи смотрю, тишина, блин. Аккуратно, блин. С ведерочком. Через второй этаж сюда проходит. Вся зараза гавкает. Твою что налево, он радуется. Я только открываю и приползу. Бух, шарах-барах, блин. Я просто за ведром лечу. И побежал, блин, это. А теперь смотри, вот это мой вход вот в этот дом. Вот так я выхожу. Ну, якось так, Тёма, давай залазь. Тёма каже, щось спина боліла. Уже не болит. Ты знаешь, когда обстрел, и ты с ведрами бегаешь, такая красота. Это кусок какой-то бомбы, да, чи ракеты? Ну, снаряд какой, снаряд или фугас, это что-то такое. Видишь, оно, металл тяжелющий, разрывает в клочья все. Если бетон разорвало, что уже про нас говорить? Ну да, так я заходил. Даже бабушке оставлю это, потом под колбу поставлю на память, чтобы оно на всю жизнь запомнило от русского мира подарок. Так, хлопці, дівчата, це була... хата, ну, точніше, вона, слава Богу, залишилася, де жив мій дід, царство йому небесне, де живе моя бабуся і де живе мій дядько. Що?
теж мені допомагала дуже. Добре, добре. Зараз ще трошки гуманітарки дамо і я розповім. Печиво точно треба, може чаю. Я б назвав цей дім як Україну, знаєте, і його спробували зруйнувати, і нічого не вийшло. Його будував ще мій дід. Ще з мого народження, тобто йому 28 років, він ніяк не може збудуватися до кінця. І ось так вийшло, що пульнули ракетою, дуже шкода, але я дуже радий, що всі живі, що всі здорові, що у жені і у баби реально є якась наснага, щоб навіть жартувати. Там щось про цибулю, про часник, коротше, багато ось кого казав. І це надихає. Тому що Бородянка реально отримала стільки ракет, стільки всього. Коротше, ми їдемо далі, ми їдемо у центр Бородянки і ще до моїх родичів, там дороздамо. Тут добре, що прилетіли, народ зразу почав проситися щось на рахунок гуманітарки, ми трохи дали там різного. Бо кажуть, що щоб віддати гуманітарку зараз в центрі, то потрібно буде витратити багато часу. Ну, зараз на це подивимося. Я не знаю, чути це на камеру чи ні, але звук від шин, за рахунок того, що тут ця гусениця їхала, такий самий, як будто летить якийсь літак чи ракета. І ми, я не знаю, як Тьома, але я, коли заїхав на таку дорогу, я, ну, хвилин 10 думав, що щось десь летить. Коротше, трошки очково. Тут же ж дім був. Тут просто був дім. А ось тут дім, де жив мій дідусь з бабусею. А оце, тут жила моя сестра, там трохи правіше. Це просто була школа, зараз, як ви бачите, великий склад. Я радий, що у Бородянці є така штука, бо народ просто сплочився так, що жесть. Ми речі привозимо сюди, звідти по хатам, народ приходить, збирає, це дуже кльово. І, до речі, тут моя знайома, тож не знав, це не ждав, але хоп, моя знайома, клас. Коротше все, сідаємо в тачку, заїжджаємо ще до Жені, батарейки завозимо і їдемо до Києва. Тут, звісно, жах, але не жах в тому, що народ тут піднявся, допомагають. Скільки тут продуктів ви бачили, це центральна оця видача. А також є такі хлопці, як я, просто їздять по селам і роздають. І в цьому, звісно, наша гордість, наша радість. В общих чертах. Трошки очухаємося, як Максим картопельку посадив. Уже у нас тут чесночок пішов. Приїжджай, похряцаєш, здоровечко буде. А зараз поки у нас отака розсипь кругом, отака, по всьому городу. Будемо прибирати, нічого страшного. Скільки нас не гнули, скільки нас не вбивали, все одно ми виживаємо. І той Орді сказав би матом, ну, другого виходу немає. Той б**ки Орді російський, блин, все одно дамо відсіч. По той Орді, блин. Хоч Бородянка вистроїться, дома вистроїться, люди будуть живі, здорові. Головне, щоб держати хвост пістолетом. Все, лялечка, держись, буде все добре. Хлопці, ось такий у нас вийшов насичений день. Хочу завершити його тут, на рідній землі, в Бородянці, біля рідної хати, біля рідного дядьки. Я хочу в тебе спитати, і щоб ти сказав народу, що все буде добре. Якщо чесно, блин. Як би нас не гнули, як не нагинали, що б не робили, ми живучі, ми даємо відсіч всім ворогам. Ви як вони приходять засрати, вони так засрати, то й будкають, то й тіліпаються обратно до себе додому. А ми, хочеться, вирва зробила нам нещастя. Це нещастя, це ні. Це отак, залишки, чуть-чуть, невеличка краплинка в цьому щастя. Головне, щоб живі, здорові, ми тримаємося, друг друга обіймаємо і друг друга любимо. Все, дякую вам за перегляд. Це був Євгеній Маслов. Євген.
виявилося, що це не все. Ми коли виїжджали з Бородянки, я вже розумів, що заїдемо в Київ, напевно, після 9:00. Заїхали до 9:00, я тьому ще встиг закинути додому, а сам їхав вже по комендантській годині. Перша зупинка, в мене поліція питала, чи курю я траву. Друга, ну, там понятно, що просто може хлопцям поспілкуватися захотілося. Коротше, ну хвилин 5 стояв, розказував, що я не курю траву і що це за камера, що ви знімали. І другий дуже прикол, заїжджає до Комфортауну, у нас територія вся під охороною, забором це положено. Ставлю машину біля у Комфортауну, бо розумію, що все закрите, вже бачу, що ворота закриті. Питаю охоронців, можна чи зайти, вони кажуть, через там спеціальний якийсь прохід. Я там проїжджаю, там теж питаю, чого так пізно, куди, що везете, навіщо. Коротше, це я не жаліюся. Це я кажу, що реально все дуже добре у нас в Києві працює. Комендантська година – це дуже така правильна тема, щоб ніхто не їздив жодної машини. Реально, може, за весь час я на машин 10 побачив. Це було лише 9. І це правильно. І всі, навіть охоронці, займаються тою справою, котра повинна бути наразі для них. І це дуже добре. Все. Тепер я буду їсти. До речі, от там їжа стоїть. І це мені сусідка приготувала і сказала, що ти після дороги, тобі треба поїсти, я знаю, що ти нічого не приготуєш. І це просто клас. Це мама наших сусідей, ну, друзів. Я вже зранку казав, коротше, та сама, да. Все, тепер, я думаю, кінець цього дня. Всім на добраніч. Знаєте, що таке добрий ранок? Це коли ти встаєш, йдеш на двір, там зустрічаєш сусідку з собакою, ви там собі розмовляєте, вона розказує, як у неї там в Донецькій області було. Як зараз тут, як з дітьми, потім ти йдеш, їси смачну їжу від той же сусідки, потім заходиш, миєшся, береш фен Дайсон своєї дружини, сушишся, наводиш марафет і їдеш забирати знайомого чувака з Сум, того самого Монга, якщо знаєте. Отож, я зараз їду за ним, за його сім'єю, його десь вигрузили на метро Лісова, здається. Там я його забираю, ми їдемо до Комфорттауну його заселяти. Кажи паляниця! Паляниця, сюдиця, спільниця. Монг, здорово! Макс, привіт, давай п'ятюню. Привіт. Макс, не сильно кольорові дома, ні? Не сильно кольорові? Ми там оранжеві. Вон, диви, яка площадка, будеш там гуляти. Я не підстригся, чувак. Це просто я не стригся. Не стригся? Я посушився феном Дайсон, дружини, і все. Тепер бачиш, який... Можна забігати, бо там не прибрано. Так, Макс, не треба, не слухай дяді Макса, треба розуватися. Розувайся, Макс. Окей. Я прям тут і розувайся. Перше враження? Комфортабельно. Ляпота, ти поняв? Людині пропонували твій Вишгород, а людина захотіла в комфортабельно. 1-0. Просто ніхто ж Нінтендо не буде там грати, а тут хоч Макс. Хоч хтось зі мною пограє. Приїхав з Конотопа. Конотопський віхрик. Конотопський віхрик. Привіт! Макс, ну що, як тобі? Можна жити? На жаль, в тій хаті, де жили квартиранти, не залишилося ні постілі, ні тарілок, виделок. Тому трохи зараз Монгу допоможу, збираємо у мене. У нас їх, слава Богу, дуже багато, і постіль є запасна. Коротше, організовуємося, все це беремо і йдемо до хати вже нашої. Ти ложок ніколи не бачиш, що? Ну, ні, це коктейль. А це що? Це коктейльна ложка, і вона дуже зручна. Ребзі, так як у нас Монг Валерчик, хто знає, той знає, що він дуже класний танкіст, в нього дуже великий канал. І у нього дуже цікава історія. І краще, хай він розкаже вам цю історію. Валерчик, давай сюди. Доброго дня, ми з України. Нормально сказати? Да, піде. Це все, на що ти хотів сказати? Так. Ну, треба розпочати з того, що я сам з Луганської області, і ще 8 років тому для мене почалась ця війна. Так, я розумію, що деякі люди це на собі відчувають саме зараз, але ті, хто з Донбаса, переселенці, вони все це переживали і раніше. Дивіться, до цього в мене був свій бізнес, ми займалися ремонтом телефонів, напарник був, все було тіп-топ, але з часом обстановка все була гірше і гірше, і ми розуміли, що щось може піти не так. І коли ми жили з жінкою, ще тоді просто не одружені були, жили на сйомній квартирі, до цього в мене був сон.
І навіть я скажу, що якесь ведіння. Я відчув, що прилітає снаряд, і я отак кровіще все бачу, думаю, ну хана мені. Ми збираємо речі, приїжджаємо до батьків, і щоб ви думали, декілька днів пройшло, прилітає снаряд в майже той дом, де ми жили. Якщо б я там залишився, нас, мабуть, би вже не було. Перше враження, великий гул, великий свист, ти відчуваєш, як шелестить снаряд, це такий... Цей свист, хруст я на все життя запам'ятав, з цього, можна сказати, почалась саме для мене війна, з цього звуку. І кожного разу, коли я щось таке відчуваю, мені хочеться кудись лягти, взяти дитину і просто кудись сховатись. Приїхали ми до батьків. Чому? Тому що я там зробив ремонт у підвалі, там вже були бруся, турніки, там груша була. Постійно займалися, там було досить чисто. І на початок війни там жило багато сусідів, всі до нас спускалися у підвалі, людей там було близько 30. Готували ми їжу на кострі, тому що не було світла. Не було опалення, не було зв'язку, нічого не було. І я зрозумів, що це інтернети, телефони, все це нічого не значить. Значить, у цей час або якась книжка, або годинник, або сірники. Ось це найголовніше. А сходити куди-то в туалет, ну, можна за сарайчики. Як для нас саме плинув час? Перші дні були, ну, дуже напряжені. Мабуть, як і для всіх, хто вперше переживає цю війну. Кожен тиждень був більш-менш не таким складним. Так, були деякі складнощі. Була цікава історія, коли ми готували млинці на кострі, і треба було винести сміття. І ми чуємо, зашуршав десь снаряд, засвистіло. Ми всі побігли прятатись у під'їзд і закрили двері. Зачиняла сусідка. І я розумію, що моя дівчина, ну, дружина зараз, вона залишилась на вулиці. У нас такі очі, всі просто дивляться друг на друга. Я думаю, ну все, мабуть, розірвало, тому що там такі залпи, хлоп. І двері так от відчиняються спокійно. Вона стоїть сміттям на нас спокійно, так дивиться. І моя мати каже, та йди вже сміття винось. І ми просто потушились, просто з цього випали. Тому, як ви розумієте, бувають на війні і погані речі, а бувають такі складні дні, коли... Тільки якщо є якийсь гумор, ти можеш це пережити і пережити без якихось наслідків. Взагалі з часом з'явився зв'язок, зателефонував мій напарник, казав, приїжджайте до нас, поживіть у селі. Я кажу, ну можемо пожити. Ми приїхали до них, зрозуміли, що це гарно, коли є світло, це гарно, коли є газ, це круто, коли ти можеш спокійно піти помитися. Це зовсім інше життя, і я сказав, я більше так жити не хочу. І через декілька днів ми звідти переїхали. Ну, майже не так. Ми виходили через мінні поля, як зараз також люди виходять, а потім вже переїжджали. Так, дуже довго добирались, не знали, куди їхати. Я з роботи просто взяв мапу, ось так ми її достали під Харковом, і кажу, ну, поїхали. І ось так навгадки думаю, куди поїхати, і... у Сумську область і перебрались. І щоб ви розуміли, ми перебрались у Сумську область, тільки з нуля почали жити. В мене було там 5 тисяч гривень, ложка, вілка, труси, носки, все. Більше нічого не було, ноутбук і фотоапарат. Нічого не було, ні машини, там, ні квартири, ні знайомих, ні друзів. Ми з нуля почали жити. З нуля, ось, розумієте, це ось дно, а ноль ще нижче дна. Почали жити, тільки все в нас налагоджилось. В прошлому році я частину дому тільки заплатив за неї, і щоб ви розуміли, знову почалась війна. І що ви думаєте? Ну я ж халявщик, я думаю, напишу Максу, кажу, Макс, а що це коїться? Ну, якщо чесно, просто Макс мені запропонував переїхати, тому що я зараз з дитиною дуже за нею хвилююсь. Так, у нас на початок війни ще якісь були бойові дії, зараз більш-менш спокійно, все нормально, але війна не закінчилась, треба розуміти, що все може піти також і у іншій області, або там, де ми жили. І тому ми вирішили приїхати до Києва. Що буде далі, я не знаю. Як жити далі, я також не знаю. Але ми майстри по біч переїздам, тому
якось будемо жити. Дякую Максу за те, що підтримав, дякую Максу за те, що запропонував. Саші Ліпаті дуже також дякую, він також запропонував. Я зовсім не знаю тут, що де у Києві, але дасть Бог, все буде. Давай, Валерчик, все буде добре. Давай 5. Пам! Маріна, бувай. Все. Хай вам тут щастить, хай все буде добре. На цьому наші повномочі все. Монг, да. Давай знову обніматися, подумаємо, обніматися прийшли. Ну, дякую за підтримку. Провів екскурсію Монгу Валерчику, показав, що і як. Людина трохи, звісно, поки не розуміє, що куди йти, де магазини, чого комфортаун такий великий. Дуже приємний чувак, до речі. Я перший раз в житті з ним бачуся особисто. До цього по всяким перепискам в інсті, там на ютубі. Ну, тобто, Саня Ліпота так само його знає. І такі відчуття, я можу сказати, дуже якісь, ну, дивні в тому плані, що це наша квартира, до котрої ми приклали дуже багато зусиль, дуже багато часу. Вона нам дуже нелегко дісталася. І я оце вчора, позавчора приїхав, коли збирав речі квартирантів, і зрозумів, що все-таки рідна домівка – це є рідна домівка. Там так класно, так добре. Я сподіваюся, що Монгу і його сім'ї буде теж там нормально. Вони поки пересидять і потім повернуться вже додому, чи тут залишаться, там вже як карта ляже. І я хочу, щоб ця домівка їм теж принесла спокій, щоб все було нормально. Бо коли людина з 2014 року постійно вариться в війні, і, ну, там з якимись паузами, але ці паузи по факту, все, що він наробив, назбирав, він там дім також будував, як Саня Ляпота, все це пішло коту під хвіст. На жаль, я сподіваюся, що з цього моменту в нього все почнеться добре. Ну і мої думки на рахунок цього взагалі переїзду в Київ, поки, мені здається, ще рановато. Але зараз я ще поїду, привітаюся з Вітією. Мені треба передати йому камеру, щось вони там з Кубом хочуть знімати, напевно, якісь самокати. Так що, може, Вітя зараз теж передасть вам трохи привітків своїх. Два питання від вас, я впевнений, буде. Перше, це де велосипед, чого його там нема. Я його хотів сьогодні вже брати, ну, щоб там десь поїздити по тому селі, може контент для вас запалити. Монг приходить і каже, блін, який класний велик, а де це ти його вже в***? Я дивлюсь і розумію, що реально колесо одне пом'яте. Блін. Як кажуть, срав пердів, згори летів. А це, Саня, для тебе. Улала, улула, у, дивиш? О. Не гума, а саме обід. Битий обід. Я розумію, що якщо я десь поїду і в мене там щось з ним трапиться, то буде біда. Тому хай собі стоїть, а на шосіку їздити по селу так собі. Коротше, може на наступному тижні приїду, може тоді на ремонт закинути колесо, там вже будемо кататися. А поки реально є що кататися. І якщо я до цієї поїздки думав, що я в Київ приїду і буде в мене бажання повертатися, то бажання повертатися насправді нема. Да, є трохи такий переляк, особливо коли ці повітряні тривоги. Але наче все тут спокійно, все нормально, і це рідний Київ, це рідне місто. Тому, мабуть, наступного тижня чи через пару днів я приїду, бо ті ж самі волонтерські організації, де я брав ці продовольства, там всякі серветки, воду, все інше, масло, вони потребують таких людей, як я, щоб завозили в різні місця. Мені це не складно, мені допомагати сподобалося. Ну, бачити таке, звісно, не дуже сподобалося, але коли ти розумієш, що ти приносиш користь людям, то це класно. І тому, можливо, я скоро приїду знову. Вітя, я не поняв, на чому це ти приїхав? Як твої враження від велика? Це гівно. Колесне – це завжди гівно. Просто Вітя завжди казав, що не розуміє ні нас, хто на великах катається, ні тих, хто хоче собі велосипеди і ніколи на нього не сяде. Він приїхав на велику. Це коштує, оце смарт. Оце коштує як смарт, як нормальна машина, на котрій можна їздити і буде все добре. У тебе є криша над головою, підвіска і все добре, а це от я не розумію. Ти про той смарт, що у вас стоїть в гаражу і досить не їздить? Давай, гарної дороги. Вітя і велосипед. Йо-майо. Як
так стягнувся. Йо-моє. Боже, на це можна дивитися вічно. На вогонь, на воду і на те, як Вітя їде на велосипеді Куба. Ляпота. Мені подобається, як взагалі війна почала розставляти все по своїм місцях. Як люди, ну пробачте, але це може якось по-гейськи, але як люди почали обійматися. І обійма людини багато може чого сказати про нього. Ось я тільки що побачився з Вітєю, він мене обійняв так сильно, як рідний брат. І можливо дивно звучить для тих, хто зараз ну, не в цьому вариться, як ми, але ти відчуваєш, ну я не знаю, як це, ну як описати, але ти реально відчуваєш, що це своя людина, що блін, ти багато спільного вже маєш з цією людиною, що і ти важливий для неї, і вона для тебе, і ти так був радий його бачити, і він тебе радий. Коротше, ну це просто не описати словами. Дуже був радий бачити Вітю, дуже був радий, що він сів на велосипед, як кажуть, війна війною, але щось добре ж то повинно бути в цьому, хоч якась піщинка. От, будь ласка, Вітя сів на велик. Коли б він сів на велик, крім тої сраної війни? От скажіть мені, будь ласка. І виглядає досить органічно, і я думаю, йому сподобається. І в нас буде ще один член команди, я маю на увазі, для It's a Good Trip і для наших покатушок. Все, виїхав на Одеську трасу, мені весь намалював Одеська і до Вінниці. Там, може, декілька днів побуду, і знову, напевно, буду займатися тим, чим займався вчора. Може, якось більш організуюся. Я розумію, що там Куб тим самим займається, але я трошки інше направлення вибрав і сподіваюся, що це буде добре, ми зможемо допомагати людям і в мене вийде нормально їздити до Києва хоча б раз на тиждень. Поки я, ну, щось не хочеться мені вести сюди родину. Ну, може, дружину, якби ми вдвох лише були без дитини, ми би і переїхали знову до Києва, але з маленькою дитинкою щось не хочеться. І не тому, що щось прилетить, і, чи там щось буде жахливе, а рахунок цього психологічного гніту трохи. Зрозуміло, що дитина, вона, ну, півтора роки дуже не розуміє це, але при всьому цьому вона відчуває. І коли ці тривоги, знаєте, коли незрозумілість, воно все передається з молоком матері, і коротше, ми поки що, хай собі там посидять в тому селі, трохи переждемо. А далі що? А далі перемога буде, це просто 100%. Коли ми вчора брали цю гуманітарну допомогу тої організації «Ініціативне покоління», то мені там Ярослав, якийсь там, напевно, якийсь там вищий чувак з тої штуки сказав одну велику річ. Каже, що ми, українці, будемо сратися друг з другом, з сусідом, ділити ті огороди, квартири, бігати до сусіда і лаятися з ними, тримати обіди і не розмовляти. Але коли нас чіпають як націю, то ми будемо такими сплеченими, якими не були ще ніколи. Ось саме ми такими і стали. Та, майже забув найголовніше. Я ж казав, що до кінця війни не буду стригтися і беритися. Друзі, да, я в цей час так само думаю, що я не бриюся і не стригуся, але є одне но. Я спробував трохи собі підкоротити бороду, і виявилось так, що в мене наче як стригучий лішай, блін. Тут кусок, тут нема, коротше, вийшов як якийсь банджара. Ну я ж не можу так ходити, і мені прийшлось отак з собою робити. Тепер я парень молодой і хожу я з бородою, так що все нормально, не переживайте. Але війна, як моя бородата зачіска, наполовину вже закінчена. Все, дякую вам за увагу. Це були 3 дні з Мокічем. Всього вам найкращого. Слава Україні, слава нації і пі*** Російській Федерації. Бувайте!